У 4-поверхівці по вулиці Колосова протікає дах. Вода затопила кілька квартир, сходові майданчики та горище дому. Журналісти телебачення Капрі поспілкувалися з мешканцями будинку та дізнались, що ремонт крівлі розпочався кілька тижнів тому. Але яка організація проводить ремонтні роботи, невідомо. Ніхто не знає, всі дзвонять, ніхто не знає, яка організація робила це, ніхто не знає. Це не нормально, де ж воно нормально, а тільки ж такого не було, це в нас ніколи, як зараз. Що це з ремонтом криші. До ремонту воно текло чи ні, не текло. Оце пов'язано з тим, що вони кришу міняють і шифера, там же зняли просто шифер, положили рубіроїд. Ви дзвонили до гарячої лінії стосовно того, що тече вода у домі? Сьогодні, дзвонили. Вони сказали, будемо щось робити, будемо приймати якісь міри. За словами мешканців будинку, старий шифер робітники зняли, а от новий так і не поклали. То що таке дощ, люди знають не з чуток. И у меня есть водичка, и на 3-м, и на 4-м этаже люди вон плавают, у них лялечка маленькая. По крайней мере, это длится более 2 недель. Постоянная грязь и вечно самые скандалы. У нас не задались с ними отношения с самого начала. То есть ребята, которые здесь работали, то есть на замечания не реагировали, хамили в ответ, пытались их просто хотя бы заставить замести за собой. Вы видите, что творится в подъезде. То есть в ответ ничего не делалось. В дальнейшем, как крышу делают, это вообще интересный момент. Я, конечно, не такой специалист, как они, но, по крайней мере, понимаю, что крышу, если разбирать, ее разбирать нужно не в произвольном порядке на всей территории дома, как хотя бы частями, с учетом осадков. Вы видите то, что получается. То есть оборванные провода интернета, оборванные провода тарелок, то есть это уже мы привыкли к этому. Я не знаю, то есть ремонт не доделан, естественно, пока еще. То есть говорить что-то сложно о качестве работы, но сам процесс, кошмарный.